Кілька сотень мешканців міста, представники депутатського корпусу, громадських організацій, працівники підприємств та установ міста вишикувалися у колону, яка була прикрашена жовто-блакитними прапорами. О 9-й вони вирушили до стадіону «Шахтар», де під звуки державного гімну підняли прапори України. Після цього всіх присутніх із знаменами святами привітав міський голова Руслан Требушкін. События последние два года, они, по-моему, кардинально поменяли жизнь в целом в стране и особенно жителей на Востоке. На сегодняшний день Украина борется за свою независимость, борется за целостность. И на сегодняшний день слово «мир», независимость для, наверное, каждого украинца сегодня звучит по-новому, по-особому. Продовжилася урочистості танцювальним флешмобом «Ми – народ України», у якому взяли участь вихованці танцювальних колективів міста. А потім стадіон «Шахтар» перетворився на арену футбольних змагань. Продовжилося святкування Дня прапору у другій половині дня виставками, концертом та дискотекою для молоді. Досить цікаво та урочисто відзначив Димитров і День Незалежності. Поблизу Палацу культури можна було оглянути військову техніку, а також насолодитися роботами майстрів народної творчості. Мы выставили работы именно на украинскую тематику. Это куклы, которые раньше делали наши бабушки. Это разные подделки, разные работы с бисера именно на украинскую тематику. Найочікуванішою ж подією свята став автопробіг. Колона із більше ніж 40 автомобілів, прикрашених жовто-блакитними прапорами, промчала вулицями міста. У другій половині дня на площі перед Палацом культури розпочалась концертна програма. Розрахована вона була на півтори години. Одними з перших виступили бійці 25-ї бригади. Широкий степ і шелест трав, вітри століть руйнують світ, ганьба тому, хто не повстав. Справжнім сюрпризом для усіх присутніх став приїзд столичних гостей – гурту «Українські барви». Артисти зізнались, у Донецькій області вони вперше. Було приємно знаходитися в такий день, як сьогодні, саме тут, на тій території, саме тут, де, знаєте, от, напевно, найбільше кровоточить рана України, де, власне, цей регіон є таким свого роду форпостом нашої незалежності, форпостом нашої сили, місії, зразку нашої свідомості і рівня сміливості. Приїхали вони разом із відомою ведучою Соломією Вітвіцькою. Нещодавно вона вже побувала у нашому регіоні, і ця поїздка її настільки вразила, що журналістка вирішила День Незалежності відзначити саме тут. Дуже багато зараз концертів у Києві, там є твої однодумці, друзі, там все теж дуже зрозуміло, святково, красиво, але я розумію, що важливіше зараз бути тут і важливіше зараз показати нашу позицію, якщо Україна єдина, то важливіше тут проводити концерти, проводити зустрічі, спілкуватися, показувати людям нашу любов, підтримку, бажання бути, жити в одній країні. Виступи артистів дуже сподобалися присутнім. Дякуємо всім жителям цього міста, що нам подарували таке свято. Радуємося, що, несмотря на те, що у нас така непроста ситуація в країні, ми все-таки відмічаємо цю годовщину, і все замечательно. І сподіваємося, що все-таки скоро все наладиться, і Україна станеться єдиною країною. А сьогодні у Димитрові знову киплять роботи та триває підготовка до найулюбленіших свят літа – Дня шахтаря та Дня міста.